З 9 по 15 серпня у рекреаційному містечку Рабачинка проходив творчий пленер у дикій природі. Тут художники з усієї Європи мали змогу представити свої роботи, у яких намагались показати усю красу природи та її зв'язок з людиною. Завершається кілька днів симпозіум, на якому прийняли участь художники з різних країн Європи, і з Західної Європи, і з Середньої Європи, і з України. І вони мали можливість якраз побувати кілька днів в дикій природі і принести це на своє творчество. Організатори пленеру відзначають, на Закарпатті чудова природа. Тішить їх те, як у національних парках дбають про збереження навколишнього середовища. Унікальна природа і совершенно чудесний ліс. І, тобто, дуже подобається підхід до зберігання природи, і в той же час, який дають пользу місцевим жителям, тому що є особливі умови для природопользування для місцевих жителів. Є совершенно прекрасний колектив національного парку, дуже професіональний, з яким комфортно працювати, тому що це не везде так. Весь тиждень художники жили на території рекреаційного містечка в оточенні гір. Тут вони черпали натхнення, а на своїх полотнах намагались передати власні ідеї збереження дикої природи. Як ми вже побачили, ця робота була дуже плідною. Митці представили результати цієї праці. Ця територія повинна стати арт-резиденцією для митців. Тобто вже цим заходом ми показали, в Україні є таке місце, куди можуть приїжджати митці з Європи і плідно працювати. Хтось цікавився побутом тутешніх жителів, інші надихались мальовничими горами, озерами та полонинами. Коли, наприклад, от знизу от ми на полянках, такі от на озерах малювали, це одно. Ми часто по Закарпатті їздимо, малюємо таке. А от вибратися на полонину – це досить складно. Ну і, звичайно, найкраще роботи, найбільше насолоди ми отримали, звичайно, дістали на полонинах. Гості заходу мали змогу не лише подивитись на твори митців, також для учасників проводилися майстер-класи. Діти розфарбовували екосумки, малювали спільно з американськими художниками. Різні рослини з ігри «Рослини проти зомбі». Я маю особливу техніку отримання натхнення. Коли малюю, в навушниках слухаю важкий метал. Ми сьогодні сюди прийшли подивитися, як знамениті художники малюють і показують це, як малювати. Вже не перший рік Національний природний парк «Синевир» співпрацює зі словацькою організацією. Тут вже переконались, такі спільні проекти дають позитивний результат.